Це медичний пункт, який розташований за 5 кілометрів від лінії фронту на Запорізькому напрямку. Тут військовослужбовці 141-ї окремої піхотної бригади надають допомогу побратимам та цивільному населенню. Це наша приймальна кімната. Тут ми здійснюємо там первинний огляд пацієнта, людини, який погано, тому що це не завжди є поранення. Санітар медслужби на псевдоплазма пояснює, медпункт від стабілізаційного пункту кардинально відрізняється, оскільки тут надають лише легку первинну допомогу і далі відправляють до стабілізаційного пункту чи медзакладу. Звернувся військовослужбовець, має головні болі, також скаржиться на підвищену температуру, зараз заміряємо йому тиск, помірює температуру і приймаємо рішення, що робити з ним далі. Тому якусь сам таблетку пив, дещо вона не перестає, ти треба ще звертати. 134 на 93. Я вам даю від голови таблетки. Це були його. Ви зараз випийте пів таблетки під язик собі, покладіть оцієї. Вже візьміть до зуби. Якщо голова не перестане, будете пити оце. Головний піль зранку так. Воно часом вболювало, але сьогодні так якби більше крепше так. Трохи. Зарішив звернутися до лікарів. Бо там нема коли, знаєте, як постійно нагрузити. Комусь потрібно зробити перев'язку. В когось високий тиск, в когось болить голова, в когось температура. Маємо там одне-декілька ліжок, де ми здійснюємо, ну, якщо людина потребує лежачого положення, де потрібно оглянути. Звичайно, що медичний пункт медичного батальйону – це не є лікарня, це швидше такий, як ФАП. Якщо пацієнт потребує там огляду більш кваліфікованого медика, тоді вже людина везеться в стоп-пункт. Плазма каже, не всі, хто працює в медпункті, мають медичну освіту, але кожен з них проходить відповідні курси, аби надавати первинну допомогу. Зокрема, плазма за фахом ветеринар, а його побратим на псевдо-Миколай – стоматолог. Чоловік пояснює, зараз багатьом їхнім побратимам стає погано через спеку. На спеку у когось піднімається тиск. Чому я сьогодні питав там військовослужбовця, звідки він? От він з Рівненщини, він приїжджає сюди, тут достатньо спекотно, тут степ, зовсім інший біом, зовсім інша, ну, інший клімат, і людині він може просто не підходити. Напевно, найбільше, чого я боюся, це інфекційних захворювань, які пов'язані з зіпсованими продуктами. Скажімо, там сальмонельоз чи ботулізм, це воно тяжко лікується, і якщо воно виникає, це дуже є недобре. Військовослужбовці 141-ї окремої піхотної бригади в цьому медпункті перебувають цілодобово. Тут облаштували власні кімнати – кухню, ванну та літній душ. Там спиш, є хтось, і такий, йой, хтось прийшов, кому вже погано. І ти вже там з самого ранку в піжамі надаєш допомогу. Ну, а там вночі, наприклад, їздили на евакуацію, і ти не встиг навіть поспати. Тобто бувають такі випадки. Я вас зараз хочу провести в наші апартаменти, де ми проживаємо і проводимо свої будні дні. Як ви бачите, тут багато дуже сильно немає ліжко. Самі речі найбільшої необхідності. Щоб передітися, помитися, мильне-рильне, типу, зарядки для телефонів. Чесно, воєнних дуже багато речей не треба, бо всяке може бути, і не знати, коли ми будемо рухатись чи вперед, чи назад. А так, все, що треба для першої необхідності, реально. Спочатку тут взагалі було все просто пусто. А так, реально, стільки може тут десь 3-4 місяці знаходимося, знаєте, хочеться зробити свій куток якийсь. Ну, так, щоб було для себе хоч трохи на душі. Тут у нас знаходиться наша кухня, де ми собі готуємо їсти сніданки, обіди, вечері, перекуси. Як ви бачите, солодкі столи наші. Андрюха от готує супчик, дуже офігенний, чесне слово. Дуже приємно, уютно, як вдома. Чик. Пралка та душ. Бойлер, тепла, холодна вода. Дуже річ потрібна, бо тут зараз ще літо, розумієте, самі, типу, жара. А помитися і хочеться бути чистим. Окрім допомоги, яку надають у медпункті, основне завдання військовослужбовців – це евакуація поранених побратимів. Плазма та Миколай кажуть, попри хвилини спокою розуміють, що тут, за 5 кілометрів від лінії фронту, тиша оманлива. І завжди треба бути готовим до будь-яких ситуацій.